Ужгороді відбувся вже традиційний фестиваль вуличного піаніно. На захід завітало близько 30 учасників різних вікових категорій, найменші – 6 років. Члени журі визначали кращих у 3 номінаціях – сольне виконання, авторський твір, ансамблева гра. Ідейна людина, яка створила і вирішила оці проекти, які проводяться і у Львові, і в Києві, і в Харкові, в великих містах нашої Європи, постійно проводяться даного типу фестивалі, започаткувати в нашому місці. Отже, я двічі просто була як ведуча. Минулого року міська рада попросила мене на День міста Ужгорода в вересні, провести даний захід. Ми провели його дуже-дуже успішно в Совиному гнізді. Цьогорічний проект – один із переможців конкурсу пітчингу молодіжних ініціатив, що реалізовується міською радою спільно з Британською радою в Україні та громадською організацією «Молодіжна платформа». По умовах даного гранту ми змушені були провести всі-всі проекти, на які отримали фінансування, до 30 березня. Але в зв'язку з карантином, який 17 березня ввели в нашій країні, надзвичайно шкода, ми не встигли провести даний захід. Але зараз вже, можна сказати, послаблення карантинних вимог, і ми вирішили швиденько-швиденько його провести. Ініціаторка фестивалю каже, захід дає можливість відкрити нові дарування та дарує місця на музичне задоволення. Дуже сподобалося, дуже класно, що є у Інги Володимирівни такі фестивалі, і дуже чудово, коли граєш перед публікою. Дуже радію, тому що в Ужгороді теж розпочинаються такі заходи, на які можуть прийти і дорослі, і діти, і просто і відпочити, і послухати музику. Грала Джерумі «Риби Flows in You». Вона дуже відома, вона була в одному з відомих кінофільмів «Сумерки». Загалом усі учасники отримали солодкі призи, а переможці – грошові винагороди і подарунки. На проведення відкритого піаніно витратили майже 40 000 гривень.